company. Багато раз, коли є у нас таке зібрання, задаємо собі таке питання, яке значення взагалі мають страждання Ісуса Христа особисто для нашого життя? When I feel the cold of winter and this cloak of Отже, коли я, Господь і Учитель, помив вам ноги, то й ви повинні що? Мити ноги один одному. Адже я дав вам що? Приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. І тут, дорогі друзі, мова про смирення і мова дійсно про жертвенну любов, до якої кличе нас Господь наш Ісус Христос. Це слова, які сказав Ісус Христос, наш Господь. Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас. Here, you come running.